саме на цьому місці 23 серпня відбудеться старт автопробігу та велопробігу, присвяченим Дню Незалежності України та Дню Державного Прапора України. Маршрут велопробігу – центр міста, Майдан Слави, вулиця Соборна, вулиця Мазура, вулиця Кармелюка, Смілянська загальноосвітня школа номер 7. Учасників велопробігу просимо одягнути вишиванки, взяти із собою державну символіку та подбати про велосипед, який обладнаний звуковим сигналом та світлоповертачами. Запрошуємо усіх жителів і гостей нашого міста від 14 років на велосипедах проїхатися визначеним маршрутом. Також в цей час, 23 серпня, відбудеться і автопробіг. Його організовують представники громадської організації «Територія гідності». Формування колони теж розпочнеться о 9 годині ранку біля Майдану Слави. І учасники велопробігу і автопробігу спочатку візьмуть участь в урочистостях з нагоди Дня Державного Прапора України біля міського виконавчого комітету.